Станом на сьогодні в зоні Одеської ТЕЦ всі параметри вирівняні, гідравлічний та температурний режим роботи нормалізовано. На всіх районних котельних та на теплових мережах, які обслуговуються комунальним підприємством теплопостачання міста Одеси, також всі режими відповідають розрахунковому. На минулому тижні КП «Теплопостачання» ліквідувала всі пориви, які були, і зараз вони працюють в штатному режимі.